Цей конкурс для тебе. Місіс Україна для справжніх мам і красунь. Фешн-подія, фотосесії, майстер-класи, телеінтерв'ю, мільйони глядачів і фінальне шоу для справжніх королев. Кастинги проходять в червні в місті Одесі і в липні в місті Києві. Я свої комплекси побіділа. І моя мечта збулась іменно на цьому конкурсі. Ну, це було дуже ярко, це було дуже так незабуваємо. Заявки на участь приймаються на сайті potrine.w.missis.su і за телефоном. Радіопартнер «Суперрадіо».